Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 17 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 38 тисяч в 300 осіб ліквідовано, танків 1684, бойових броньованих машин 3879, артилерійських систем 846, РСЗВ, 248 одиниць, засобів ППО 110, літаків 220. Гелікоптерів 188, автомобільної техніки та автоцистерн 2746. кораблів катерів 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня 688, крилатих ракет 166, спеціальної техніки 68 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку.